писання лекція. І сьогодні ми розглядали матеріал, який буде на контрольній роботі, в якому чомусь такі задачі на цю тему виникають найбільше складніші. Ну, будь ласка, слухайте. Уважно, лекція буде не велика за об'ємом, але дуже насичена за кількість проблем, теорем, перших питань. Лекції порядки полінових. Минус першого.
залишки відділення на поліному F мають такий вигляд. АМ-1 на х степені М-1 плюс і так далі, плюс А1х плюс А0. Ми вже розглядали це питання. Причому АІТ належить полю F. Ось отак, отак виглядає будь-який залишок відділення на поліному F. То скільки таких залишків, скількома способами їх можна виявити? А? Q в степені m. Перший елемент Q способами, другий коефіцієнт Q способами і так далі, Q в степені m. Тобто від F всього різних залишків відділення на F може бути Q в степені m. Але у нас ще була умова, що F в нулі не дорівнює нулю. Тому, коли ми такий полінов поділимо на F, чи можемо ми отримати нульовий залишок? Не можемо. Не можемо отримати нульовий залишок. Тобто, при діленні полінових ось такого вигляду на F, ми всього можемо отримати Q в степені M мінус 1 різних залишок. Тобто, всього може бути Q в степені m мінус 1 не нульових залишків. Так, тепер ще раз. У нас є Q в степені m залишки відділення оцих поліномів. Вони всі не нульові. Вони всі не нульові. А різних ненульових залишків може бути на одиницю менше. Який з цього робимо висновок? Чи можуть ці всі залишки бути різними? Не можуть, бо їх в степені m на один більше, ніж існує взагалі різних таких залишків. Тому за принципом Діріхле, за принципом Діріхле, серед оцих залишків принаймні два є однакові. Ну, нехай це якісь на F.
ділиться на те, в яких межах оце є може знаходитися. Які значення може приймати оця різниця? Яке в неї буде найменше значення? Оскільки і строго менше за йод, то йод мінус і це ніяк не менше за одиницю. Може бути рівним одиниць, але ніяк не менше. А з іншого боку, яка максимальне значення цієї різниці? Якщо йод дорівнює Q в степені m, а і дорівнює одиниці, це і буде Q в степені m мінус 1. Отже, ми знайшли таке є, показали, як його можна побудувати, для якого виконується лема доведена. Тепер, якщо до леми питань немає, тоді позначення порядку полінома. Так, витирати можна від частини? Позначення перше. Розглянемо приклад.
F1 на поле F2. Який у нього порядок? Ну, зрозуміло, що не один і не два. Цей поліном не може бути дільником полінома x-1 і не може бути дільником полінома x²-1. Ну, давайте попробуємо трио. Чи буде трио у порядку? Чи буде x³-1 або +1, що в даному випадку те ж саме, ділитися на x² + x + 1? Можете перевірити ділення по стовпчику. А можете сказати так, за формулами скороченого множення x³ + 1 ³, що це таке? Це x + 1 на неповний квадрат, да? x² чи як він називається? Ну, як квадрат, тільки добуток не подвійний, а без подвоєння. Да? За формулами скороченого множення x³ + 1 ось так розкладається. Тобто порядок оцього полінома орд f дорівнює 3. Ну, тут треба пам'ятати, що у полі характеристики 2 плюс і мінус – це 1 і те ж. Так, немає сюди питань до цього приводу? Давайте розглянемо ще один приклад. Поліном, ну, наприклад, це буде x + 1 над полем F2. Який у нього порядок? Який у нього порядок? Далі. Який у нього порядок? Ні. Один. Тому що що x+1, що x-1 в полі характеристики 2 – це одне і те ж. Орд F порівнює 1. Ще один приклад. F від X дорівнює, наприклад, x² + 1 над полем F3. Отакий же самий поліном, як в цьому випадку. Такий же самий. Але над полем F3, який у нього буде порядок? 2. Звичайно, тому що x + 1 на x - 1 за тими ж формулами скороченого множення це x² - 1. Тобто друга степінь ділиться, перша степінь, звичайно ж, не ділиться. Так, зрозуміло. Отак виглядають порядки полінів. Добре. І з отої леми, яку ми довели, ми можемо записати такий наслідок, що якщо поліном має m-ту степінь, то його порядок аж ніяк не більший за q в степені m-1. Наслідок з леми. Якщо f від x є поліномом над полем F2, де F дорівнює M, то тоді орд F не перевищує у степені M-1. Ну, це випливає з того, як ми знаходили цей порядок J-I, не перевищує у цьому значенні. Так. І тепер теорема перша про порядок незвісних полінів. Теорема перша. Порядок незвісного поліному. Так, нехай f від x є незвісним. І нехай його
призначення в порядку співпадає з порядком його. Але якщо альфа є коренем G, то альфа буде коренем V.
будь-якого полінома кратного g. То тоді альфа буде коренем x в степені l мінус 1. Тобто альфа в степені l мінус 1 дорівнює 0. Тобто альфа в степені l дорівнює 1. А що звідси випливає за наслідком четвертої теореми Лагранжа? Що порядок альфа є дільником L. От альфа є дільником L. Тобто в наших позначеннях L не перевищує L. Так, тепер інший бік. Орд альфа дорівнює R. Це означає, що альфа в степені r дорівнює 1. Це означає, що альфа є коренем поліонома x в степені r мінус 1. А тепер за властивостями мінімального поліонома альфа, якщо альфа є коренем будь-якого поліонома, то цей поліоном ділиться на мінімальний поліоном елементу альфа. То тоді стрілочка за властивостями мінімального поліному x в степені r мінус 1 ділиться на g x. А тоді порядок g є, точніше, дільником є, то немає значення, а порядок l не перевищує r. Насправді є дільником, але про це ми дізнаємося трохи пізніше. Зараз нам достатньо цих двох рівностей. Так? Чому тоді порядок G не перевищує R? Тому що R одне з таких чисел, що це ділиться на G. А порядок G – це мінімальне з усіх таких чисел. Тому L не перевищує R. Ну, ми довели з двох цих рівностей, тут вважаємо, що L дорівнює R. Наслідок порядок незвідного поліному в степені m є дільником чого? Q в степені m мінус 1. Да? Оскільки альфа належить Q в степені m зірочкою, то порядок альфа ділить порядок групи, який дорівнює Q в степені m мінус 1. Отже, порядок незвідного поліному в степені m є дільником Q в степені m мінус 1. Для незвідних полінових це не виконується. Наслідок, якщо f від x над f незвідний, його степінь дорівнює m, то тоді орд f